Супергриб вагою понад 1 кілограм. Родина з Київщини під час збирання грибів знайшли замість декількох один гігантський. І фото з ним виклали у соцмережу. Проте, де саме відшукали знахідку, грибники не уточнюють. Незвичайний екземпляр гриба знайшли і в Біличанському лісі. Це гриб-баран. Ще його називають грифола курчава. Зазначимо, що така знахідка тут вперше. Тож телеканал «Погляд» запускає конкурс «Фото найцікавіших грибів Київщини». Три світлини, які наберуть найбільше лайків, отримують нагороди. Надсилати фото в коментарі до посту «Фотоконкурс» на нашій фейсбук-сторінці «Погляд Київщина». Вказуйте локацію знахідки. Бажаємо вам успіхів!